Небезпечний інтим. Івано-Франківські медики закликають мешканців міста ставитися відповідально до вибору сексуального партнера. Адже саме статевим шляхом можна підхопити різноманітні венеричні захворювання, в тому числі синдром набутого імунодефіциту. Ця хвороба до кінця не досліджена, наголошують лікарі. Найефективніший спосіб берегтися від небажаного захворювання – це його профілактика. Для цього фахівці обласного клінічного шкірно-венерологічного диспансеру проводять санпросвітню роботу серед місцевого населення. Для того, щоб уберегтися від інфікування СНІДом, ми закликаємо до обмеження невідомих таких безладних статевих стосунків, використання обов'язково презервативів, при вже складаються всякі обставини. Якщо вже так склалося, то обов'язково треба скористатися презервативом. А краще мати статеві стосунки з тими людьми, кого ви знаєте і в кому ви на 100% впевнені. ВІЛ-інфекція спричиняє тотальне ослаблення організму людини, стверджують лікарі, і так супроводжується вірусними захворюваннями. Це становить значну небезпеку для здоров'я людини. Нерідко ВІЛ-інфекція не має симптомів. Тож виявити недугу у період інкубації чи вікна практично неможливо. В такому випадку лікарі закликають людей звертати увагу на стан організму в цілому, особливо якщо були передумови ймовірного зараження СНІДом. Обстеження в медзакладах безкоштовне. Клінічні прояви власне самого захворювання СНІДу можуть бути різноманітні. Те, що стосується дерматологічної патології, це хронічні піодермії, хронічні грибкові захворювання, хронічні вірусні інфекції, от тих, кого часто віруси, герпесу, в кого бородавки часто з'являються в великій кількості, в кого з'являються гострокінцеві кондиломи, в кого часті запалення сечостатевої сфери, там аднексити у жінок, простатити у чоловіків. Всі хронічні інфекції обов'язково треба обстежитися на предмет СНІДу. При виявленні ВІЛ-інфекції в організмі хворі проходять обов'язково медикаментозне лікування. Кількість пацієнтів обласного шкірдиспансеру дедалі збільшується, стверджують фахівці. В групі ризику – люди репродуктивного віку, які ведуть безладне статеве життя та наркозалежні. ВІЛ передається також через кров. Зараз ситуація в області, як і по всій Україні, є досить складною з приводу ВІЛ-інфекції і СНІДу. На обліку в центрі СНІДу знаходиться 948 осіб дорослого віку, які знаходяться на обліку, які вони їх контролюють. Є 23 дітей і 30 дітей ще на дообстеженні. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Це нагадування про необхідність зупинити глобальне поширення ВІЛ-епідемії. Віра Лучин, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.